Велика споруда у центрі Бурштина. Друга за площею після Івано-Франківського драмтеатру. Споруджена ще у 1971 році. Вона, кажуть працівники палацу, уже давно потребувала серйозного ремонту. З вікон дуло, дах сипався. В нас дуже багато займається і дітей, і дуже багато ми приймаємо відвідувачів на наші різноманітні заходи. В нас багато гуртків, і хореографічні, і вокальні, драматичний, комп'ютерний. У нас багато кожного місяця проходить різноманітних заходів. Хочеться, щоб і наші діти займалися в гарних, комфортних умовах, і наші відвідувачі, які приходять відпочити, заповнити своє культурне дозвілля, також мали можливість провести час у гарному, комфортному, затишному закладі. Сьогодні затишними тут є лише кілька місць. Василь буває у палаці чи не щодня. Чоловік знаний у Бурштині блогер, і його часто можна побачити саме тут, у відпочинковій зоні палацу. Юлія у палаці теж буває часто, її донька займається танцями, з роздягальнями біда, каже жінка. Ну, за 4 роки я вам скажу, що багато що помінялося в Прометеї, щось роблять. Ну, але, наприклад, наш зал хотілося б кращих умов, особливо роздівалка в нас з цим проблема. Ну, повністю все треба робити. У палаці Прометей кілька концертних залів, площі для проведення конференцій та зустрічей, репетиційні класи. І вони мають бути не тільки затишними, теплими і світлими, а й безпечними для понад 500 дітей, які тут займаються. Ключові речі, які ми робимо, вони поділяються на дві частини – видимі і невидимі. Ми вже відновили за кошти компанії каналізаційну систему, яка була пошкоджена і вже була повністю приведена в неробочий стан, що важливо, тому що це руйнувало будівлю і не давало змоги користуватись діткам, батькам санвузлами в Прометеї. Ми в цьому році також завершимо ремонт частини даху, що теж важливо, тому що приміщення руйнується. Аби культурний осередок міста отримав нове обличчя, Бурштинська ТЕС виділила 500 000 гривень.